Палац Гната Хаткевича – це таке знакове місце, що про нього можна говорити багато. Ми зараз знаходимося в цьому кабінеті. Він для мене важливий двічі, напевно, для нашої родини, подвійно. Тому що тут спочатку, ще коли починалося цей під мостом театру, тут таки були заняття театру і театрального гуртка. А зараз тут зразкова наша студія малювання, малярство на склі. Галина Васильівна Якубиш, мама Галя, пані Галя, а можна ось так, пані Галя, а можна так, а поможіть мені, а підкажіть мені. Меншу доньку привело сюди під замче, привела пані Марія, ви, напевно, в цьому проєкті її однозначно побачите, Марію Малетич. Її Наталка ходила на ансамбль «Намисто», це народний спів такий, дуже гарні голоси, на три голоса, ну, коротше, ансамбль супер. То і потягли мою меншу, а менша виявилось перший голос і стали співати. Хоткевича – це місце знакове. Ну, а мамочки, поки ж ми чекали своїх ненаглядних і найдорожчих. Мамусі, бабусі, таке мамсько-бабське братство по під двері. Ми стоваришувалися, у нас тепер такі в мене найкращі друзі підзамчівські, мої дворянські дорогі, Вітання, Катерина, Анна Михайлівна, Настуся, от, Марія, от, Оленка по театру. Ви знаєте, воно якось по життю далі йде, те все, дружба підзамчівсько-хуткевичівська. Тобто це дуже знакове місце. Настя вже, ну, Настя вже там, на Рясному, та? Так, ну це ж ми вже тут от затоваришували. Ні, воно так лишається. Якщо в нас якийсь там проєкт, Марія йде, Марія, ну що ви, Наталочку, ходіть. Вважайте оцей майданчик дитячий на Донецькій, який був побудований спільнокоштом, скажімо так. Це теж уже ж зібралися. Можливо, навіть оті дитячі зв'язки не так збереглись, а от зв'язки на рівні батьківсько-бабківських, вони більш такі, ну, найпотужніші. Ось, так що Хоткевич forever. Всім привіт, я Наталя Білута, я мешкаю на Підзамчі. Ну, скажімо так, від першого дня, ну, не від першого, від п'ятого дня народження. Тут я живу в одному будинку протягом усього життя. Живемо. Підзамче живе, зберігає традиції і щось привносить нове в своє життя. Ну, хай живе і розвивається.